Питання будівництва нового митного переходу Адамчуки-Збережжя залишається відкритим, незважаючи на досягнуті домовленості на рівні Шацького району та Влодавського повіту. На черзі виконання умов ЄС, розбудова інфраструктури поблизу переходу з української сторони. Для цього ремонтують дороги в регіоні Прибужжя. Також цього року заплановано великий проект біля Шацьких озер, який коштуватиме 5 800 000 євро. Наступний етап – рішення комісії, що працюватиме під час міжнародного форуму в травні цього року. Саме ці експерти проінспектують ділянку, визначать обсяг робіт, зроблять проект. Дане питання ще потребує будівництва мосту, а міст, звичайно, буде вартувати найбільшу суму в даному проєкті. Тому я думаю, що тут будуть використовуватися різні джерела фінансування. А ось будівництво ще одного пункту пропуску, що у Володимир-Волинському районі Кречів-Крилів, відкладається на невизначений термін. Спершу доведуть до толку Адамчуки-Збережжя. Щодо реконструкції митного переходу у Стилух, то нещодавно Євросоюз відмовився давати гроші на це. Водночас Польща самостійно фінансуватиме роботи зі свого боку з осені. Україна зі свого. Ніхто не буде згортати жодних програм. Ми будемо розбудовувати інфраструктуру прикордону у всіх областях, тому що важливо забезпечити сьогодні нормальні умови перетину кордонів. І будемо це робити з місцевою владою. Цього року також ремонтуватимуть і залізничний перехід Амбуків.